Жирів я не бачу. О. От сонце, побачу. Ні, одна фотографія, це була нормальна, а зараз ми похожі, як тебе обіз'янку побачили, правда? Ні, реально, я стільки в ютубі не дивився, стільки знімали, там мишки там, ще не бачив, своє. Ще не бачив, реально. Чуєш, тепер треба своє. Я його ще знакаю. Таких знімають у мене? Ні, з нашої сторони зловимо. По солярі літа по дві відра зразу. Газний. Йому не тебе. Коли їдемо? Часу поїдемо. Да, з автоматом. Ого! Що нагло. Би ще навчитися паузу поставити. Поставив? Ні. Я поставив все.